Будемо читати Євангеліє від Івана, 17 глава, з 13 вірша і нижче. «Тепер ж до тебе я йду, але це говорю я на світ, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти ти їх правдою. Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою стали і вони. Амінь». Дякую, Євген, дякую. Починаєш нову моду виходити з дитини. Good. 17 розділ. 17, verse 17. Молитва Ісуса Христа. Я не знаю, чи ви колись чули, коли люди говорять по телефоні, і ви хочете трошки вгадати, про що йде мова. Хто вони, часом можна зрозуміти, яку працю вони виконують. Часом можна пізнати, до кого вони говорять. Ти часом сидиш і слухаєш, вони говорять, і ти собі уявляєш, що робиться. I sometimes listen to how my wife speaks to her mother, and I try to figure out what's going on. And so she caught on to that, so now she goes to the room, closes the door to talk to her mother. So I don't hear, and I hear what's going on. Чому Ісус Христос молиться вголос? Why did Jesus pray out loud? Навіть і сьогодні ми чуємо цю молитву. Він хоче, щоб ми почули, як він вголос молиться. І тут він молиться такими словами, що здається, що тільки він і Отець розуміють один одного. Ми просто з боку стоїмо і слухаємо, здається, такі слова, якийсь код. Вони щось між собою інтимально розуміються, вживають слова, а ми просто стоїмо в такому святому місці. Ось, можливо, чути, що вже Юда йде з вояками. Може, світло вже видно, як ідуть люди. І тут Христос в Гефсиманському саду підіймає своє обличчя і молиться до Отця. Святий момент, особливий момент. І ми всі стоїмо і слухаємось, як Ісус Христос молиться. І ми в недільній школі вже пройшли перші 12 віршів. І сьогодні ми подивимося на ці вірші від 13 до 19. It is a privilege to hear Jesus pray. And he's praying for his church. He's praying for the mission of the church. And maybe Jesus wants us to know that when he prays, God answers. And so, in a way, it's an encouragement for us because God always answers the prayers of Jesus. So if Jesus is praying for us, you can be assured that will be answered. So it is somewhat of an encouragement. But there's also a lot of interesting things that he prays for. Ісус Христос молиться за нашу місію. Jesus prayed for our mission. Ісус Христос молиться за нашу радість, our joy, і молиться про нашу силу, our power. Okay? Давайте подивимося. Перше. Ось тут ми бачимо, що є місія, християнська місія. 18 вірш. Як на світ ти послав мене, так і я на світ посилаю вас. As you send me into the world, I have sent them into the world. Here is the definition of what mission is. Ісус приходить з неба як амбасадор. Він репрезентує небо. Він показує, що є на небі. І він приходить, щоб спасти. Його ціль є спасти. І він каже, так як я прийшов, я вас тепер посилаю. Ваша місія. Ви репрезентуєте Ісуса Христа. Ви репрезентуєте Його місію.
його слова, причина, чому він прийшов. The purpose of Jesus coming into this earth is to save, to tell people about salvation through faith in Jesus. And so now, the mission of those who are sent is to do the same. Я маю одного друга, що він трошечки запузатий став. Він був худенький, тепер. Через те, що я є друг, я йому нічого не кажу. Так? Він трошки забагато жирного любить. І останніми днями я чую, що дружина переживає, бо він дуже великий холестерол має, вже пілюлі п'є. Серце починає вже йому боліти. І я чую, що дружина переживає. І я чую, що діти вже кажуть, Daddy, you need to exercise more. Right? Я є друг. Це не моя справа. Але я бачу, що вже справа йде трошечки погано. Він більше і більше стає. І я хочу йому щось сказати, як друг. Але я мушу сказати правду, і я мушу любити його. Якщо я тільки правду скажу, без любові, це не буде місія. Якщо я тільки буду його любити, але і правду йому не казати, це так само не є місія. Але коли ти вибереш правду, береш любов, і ти обоє йому представляєш так, факт. Слухай, ти мусиш змінити трошки, як ти їсиш. Ти мусиш змінити трошки твоє життя через те, що це не добре для тебе. Я тобі це кажу з любов'ю. А? Ось є місія. Ти знаєш щось, що ця людина потребує, бо ти знаєш щось, що ти пережив. І ти хочеш передати, але ти не можеш просто ляпнути це. Якщо не покаєтесь, підете в ці пекло. Хто це приймає? Але вона мусить бути приєднання до любові. Але мусить бути правда. І ось Ісус Христос прийшов і каже, так як я прийшов, я вас посилаю, щоб ви могли передати цю правду. І наслідок цієї роботи є радість. Так? За ваш 13-й вірш. Тепер ж до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість моє досконалу. I'm coming to you, verse 13, to you. Now, but I say these things while I'm still in the world, so that they may have the full measure of my joy within them. Чого Ісус Христос молиться голос? Через те, що Він хоче, щоб вони чули, що Він молився за них, за їхню місію, і щоб вони зрозуміли, що в цій місії є радість. Є цікавий такий вірш Євреїв, 13 розділ, каже, хай завжди перед очима вашими буде Ісус, наш провідник, заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті. For the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame. Уявіть цю картину, ще не існує світ. Бог Отець каже, хто зійде в цю землю, щоб викупити людство? І Ісус Христос бачить радість, яка буде через те, що ми будемо з Ним. І Ісус Христос піднімає руку і каже, я зійду. Бо я хочу, щоб вони мали ту радість. І через те наше життя від того дня є спрямоване до цієї праці. І тільки в цій праці, слухайте, тільки в цій праці ви будете мати радість. Нічому іншому. Коли ти справді йдеш як посланець, і ти ділишся тим, що Ісус Христос зробив у твоєму житті, ось у кінці основна радість є в тому, що ти виконуєш місію. Ось що він каже, що повна була їхня радість. Я знаю одну жінку, що в
вона мала трудне подружнє життя багато років тому назад. І чоловік знущався з нею. Ми приходили до церкви, все, знущався над нею і фізично, і емоційно, навіть і духовно над нею. І вона дуже хотіла або поправити цю справу, або вийти від того. І в кінці кінці це подружнє життя розбилося. І вона почала трошечки вискрабувати сама себе, закінчила школу, добру роботу взяла, купила свою хату, почала своїх двоїх дітей у школу, заплатила за їхню школу. Пішла освіту, зняла, купила апартмент в Center City, бо вона хоче бути там, де є гарні ресторани, люди, багато шуму. І каже, я тепер з бідним чоловіком не буду зв'язуватись, тільки з багатим буду. Так? Я вже навчилась, я більш цього не хочу. Ну, потрошки вона і знайшла якогось американець багатий, що любить українці дівчат. І вона з нею зв'язалася, і він давав їй багато подарунків, і їхали туди, гарні ресторани. І що цікаво, що деякі справи життєві змінилися. І вона тепер каже, чому я є така сумна? Все, що я хочу, я маю. Я маю добру роботу, я маю освіту, я маю свій апартмент, я є в місті, я є де, все, що я хочу. Навіть маю нареченого, що багатий, він любить мене і хоче всі свої гроші на мене тратити. Чому я така сумна? І цікаво, цікаве питання. І вона є благословенна, бо вона пробудилася до цього. Є багато людей, що не знають це, а думають, що наступне, що вони будуть мати, дасть їм цю радість, що вони шукають. Вони думають, якщо я це буду мати, якщо я ще це зможу досягнути, якщо я можу ще туди поїхати, о, то тоді, може, я досягну це місце, цю радість. А вона, дяка Богові, вже пробудилась і каже, чому я є не радісна, чому я не щаслива? Я вишкрабалась до цього місця і думаю, що ось тут мені буде добре. І я цього не маю. І знаєте, що Ісус Христос каже? Якщо ти будеш виконувати місію, яку я тобі дав, ось де ти будеш мати радість. Ось одне тільки місце. І якщо ти не маєш цю напрямку у твоєму житті, if you don't have this purpose, this is what I'm here for, you will never experience true joy. That's why you're here. We are, inside of us, there is this compass that we have to live a life that has some meaning. We don't want to live our lives and we finish and it's like, so what? We want to have purpose. And Jesus says, you want to know what true joy is? If you are sent and you do the things that you're supposed to do to represent me. І третє, і останнє. Наша сила. Я цього багато разів учив ці вірші. І ніколи це не бачу. Останній цей тиждень ще на перший раз побачу. Не знаю чого. Радіше не бачу. Чому ми є не такі добрими в цій місії, не є ефективними в цій місії? Why we are so inadequate in this mission? Ви знаєте, що ця молитва показує? Що найважливіше, що добре бути добрими місіонерами, це є особисте святе життя. Особиста святість. Зважте, що каже Ісус Христос, зробив такий маленький сендвіч в кінці, 17-й вірш, освятити їх правдою. Sanctify them with the truth. Посередині, 18.
як на світ ти послав мене, я їх у світ посилаю. 19. Я за них покладаю жертву самого себе, щоб освятити правдою їх. Чуєте? Освятити їх. Я їх посилаю. Я даю своє життя, щоб вони були святі. Це то святість твоя і місія, вони разом ідуть. Що означає святість? Що ти стараєшся виконувати все те, що Ісус Христос говорить. Що твій характер міняється, стає більше подібний до Ісуса Христа. Ісус Христос вислав своїх 12 учнів. Він навіть і підручник місійний їм не дав. Він навіть не вчив їх, як проповідувати. And Jesus didn't say, okay, I'm going to tell you how to do a good sermon. Вони навіть не мали цю Біблію. Чого вони, оде 12 із них, завоювали весь світ? Через те, що вони мали святе життя. Вони були з Ісусом Христом, і це їх змінило. І що найбільш світ потребує, це є твою святість. Ви можете запрошувати людей, прийдіть у церкву, послухайте в наш гарний хор, гарна наука, проповіді. Люди не хочуть слухати проповіді. Мені дивно, що і ви хочете слухати. Бо люди хочуть слухати. Люди хочуть побачити, чи твоє життя є реальне. Чи ти гніваєшся, як вони гніваються? Чи ти переживаєш, як вони переживають? Чи ти журишся так, як вони журяться? Якщо у тебе нема зміни, ти є такий, як вони, то чого вони будуть сюди приходити? Як ти нервуєшся, як вони нервуються? Як ти не можеш простити, як вони не можуть простити? Коли ти не є лагідний, довготерпеливий, вони дивляться на тебе і кажуть, то ж нема різниці, я є як ти. Чи ви колись були із людиною, що вона є свята у повному сенсі? Ось що цей світ потребує. Ось чому ми не є ефективні. Через те, що місія є дуже прив'язана до твоєї особистої святості. Люди потребують стояти коло кого, хто є святий, хто був з Ісусом Христом. І ось що вони будуть читати, ось що вони будуть розуміти. Питання для вас. Чи ви є святі? Чи ви вважаєте себе, що ви є святі? Чи ви стараєтесь? Чи людина, що з вами була 10 років тому назад, і зараз зустрінеться з вами, що вона скаже, ти знаєш, ти не змінився нічого. Такий вредний, як був, такий є. Такий гіркий, як був, такий є. Такий кислий, як ти був, і тепер ти є. Ніякої зміни нема. Але я 10 років був у церкві. А? Чи є якась зміна, чи вони побачаться в тобі? Чи сусід може сказати, ти знаєш, той сусід такий, той сусід. Але цей сусід щось від іначе. Щось він навіть через труднощі має якусь радість. Він є як то дерево посаджене коло води. Кругом суша, нема дощі. А його листя зелені. Я не розумію, як так може бути. Ось, що цей світ потребує. Your holiness is what's going to heal the brokenness of this world. That really what the mission of the church is. It's not to come here to show each other, look how holy we are. Our holiness not to be shown here, is to be shown over there. We come here to encourage one another to live holy lives. But sometimes we think that we come here so we can show each other how holy we are. But that's not for here. It's for there. І якщо ми тільки приходимо сюди, щоб самих себе переконати, що ми святі люди, ми не будемо ефективні. Ісус Христос молиться і каже, я
хочу, щоб ти пішов, твоя місія. Ти ніколи не будеш мати радість, аж поки ти не зрозумієш, для чого ти є на цьому світі. І ви знаєте, якщо вам тяжко це робити, проблема є, що ви не відчуваєте, що Ісус Христос посилає вас, і через те вам тяжко, можливо, засвідчити комусь. Або навіть нічого не казати, але старайся мінятися. Хай люди читають тебе, не що ти говориш. Сильно люди більше читають тебе, ніж те, що кажеш. Мусить бути та близькість із Ісусом Христом. І через те питання є, яка ти є людина? Чи ти сказав сьогодні, сказав би, так, я є свята людина. Люди, коли бачать мене, вони можуть пізнати, що я є посланий від Ісуса Христа. Чи може треба змінитись? Треба дозволити, щоб Ісус Христос змінив нас. Це означає, ти можеш наближитись до Ісуса Христа. Ісус Христос каже, знаєте що? Ваша причина, чому ви існуєте, це є через те, що я посилаю вас в цей світ. Друге, ви хочете знати радість? Ви мусите виконувати це. Третє, ваша сила. Ваша сила – це і ваше святе особисте життя. Ось що переконує людей. Ось що перевертає весь світ. 12 людей, що рибаки були. Ніхто з них не мав вищу освіту. 12 із них перемінили світ. Скільки у нас є? Більше, ніж. Якщо ми будемо свято жити, Ісус Христос каже, ось ти ваша сила, щоб виконувати цю місію. Хай Господь допоможе нам у цьому. Запитайтесь самі себе, чи справді ви є святі. Хто не святий, не побачить Бога, каже Слово Боже. Хай Господь допоможе нам у цьому. Амінь. Прошу вас останнє.